Спортивні меценати продовжують допомагати нашим захисникам. Футбольний клуб «Динамо Київ» направив Міністерство оборони для потреб Збройних сил України черговий гуманітарний вантаж. Цього разу допомога для українських військовослужбовців склала 15 тонн, і така підтримка з боку футбольного клуба триває вже майже рік. У «Динамо Київ» кажуть, гуманітарний марафон закінчиться лише тоді, коли буде досягнуто головної цілі – перемоги. Благодійний фонд братів Суркіс, Григорій Михайлович Суркіс, Ігор Михайлович Суркіс постійно з дня в день шукають можливості для того, щоб такі вантажі надходили системно. Це різні вантажі, включаючи і такі вантажі, і сухі супи, і сантехнічні вироби, це мається на увазі салфетки, і інші речі, перев'язочні матеріали. Все, що тільки можна сьогодні одержати в рамках гуманітарної допомоги і отримати, і завести на Україну, все це робиться і буде робитися. На підході ще соки і інша продукція. Тому оця інформація для вас і наші гості, яких ми запросили, для того, щоб вони зафіксували те, що вони забирають цей вантаж на свої склади. І вони зараз супроводять цей вантаж разом з нашим водієм, який нам дав можливість відкрити машину і подивитися, який вантаж тут. Значить, вони прослідують до місця дислокації. Хочеться подякувати усім за цю допомогу, за ці нерідкісні батончики, за готовий суп. Зараз це найбільш актуальне у гарячих точках нашої країни. Це і на якось і на настрій впливає, коли звісно, коли хлопці отримують солоденьке, що їх підбодрює. Це дуже-дуже допомагає.